перший день це вже такий більш підкадетський вік, діти виступають, вже є підготовлені, є навіть призери, чемпіони чемпіонатів України з різних вікових груп. Завтра в нас будуть молодші юнаки боротися, 2007, 2008, 2009, 2010. Розподілили ми боротьбу так, як більше учасників 2005-2006 року, вони борються на двох килимах. На першому і на другому, а юнаки, молодші кадети борються на одному килимі, на третьому килимі. Чисельність спортсменів з кожним роком у нас збільшується. Тобто в минулому році було 450 десь в цих межах, в цьому році десь 500-550.